Поліцейські воловця викрили мешканця одного з сіл Мукачівського району на незаконному зберіганні небезпечних предметів. Зброю та набої правоохоронці виявили під час обшуку в помешканні 50-річного фігуранта злочину. Карабін, пістолет, димову шашку, гранату F1, дві підствольні гранати, а також набої різного калібру поліцейські вилучили з незаконного обігу. І таким чином не допустили їх застосування в злочинних цілях. За фактом кримінального правопорушення слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України, тобто незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. Зараз оперативники встановлюють походження зброї та мету їх зберігання. Досудове розслідування у справі триває. Літня спека вже змучила багатьох людей, тому в Ужгороді встановили рамки розпилювання холодної води. Водяні завіси допомагають запобігти тепловому удару. Де в місті можна охолодитися, дивіться у матеріалі моїх колег.